Телеканал КРТ представляє. Реформа децентралізації завершиться восени проведення місцевих виборів на новій територіальній основі громад. Ці вибори пройдуть 25 жовтня. І що нового варто очікувати громадам під час виборчої кампанії, ми спитаємо політехнолога Тетяни Кохоцької. Вона зараз з нами на скайп. Зв'язку. Тетяна, доброго вечора. Розкажіть, що нового нас очікує на місцевих виборах, які пройдуть уже в умовах адміністративної реформи? На цих виборах нас очікує надзвичайно багато чого нового, якщо можна так сказати, тому що все починається з того, що вибори будуть проходити за зовсім іншою системою. І якщо раніше, ви пам'ятаєте, виборцю потрібно було поставити лише одну галочку в бюлетені, то тепер в бюлетені йому доведеться поставити дві галочки. У нас справді спробують реалізувати систему відкритих списків. Тобто необхідно буде проголосувати за політичну партію та за конкретного депутата з цієї політичної партії. А схожа система вже була реалізована у Польщі, і тоді вона викликала надзвичайно велику кількість проблем у виборців, тому що система дуже складна. Більше того, вона не просто складна, вона ще й накладається на наші прекрасні українські реалії. Ви саме говорили про децентралізацію, і, наприклад, у законі, у кодексі про вибори, в першій його загальній частині йдеться про те, що у нас ось 25 жовтня вибори відбудуться у містах, селах, обласні ради, міські ради, ОТГ, а також залишились районні ради. Ось що після децентралізації буде робити голова районної ради і сама районна рада, дотепер не зрозуміло. Але навіть не в тому проблема. Проблема в тому, що, наприклад, в першій частині закону про райради мова йде, а ось де йде мова про самі вибори, про встановлення результатів голосування, вже про райради мова не йде. Тому на сьогодні навіть дуже багато хто не розуміє, ось ідуть вибори в міські ради, в обласні ради, а що ж буде з райрадами? І взагалі голів райадміністрації їх назначатимуть, не назначатимуть, мають зникнути голови обласних адміністрацій. Куди і що вони будуть робити? Пані Тетяно, кому, на вашу думку, вигідні оці нововведення, які викликають, як ви самі бачите, путаницю? Сказати, що є сила, якій це буде вигідно, зараз неможливо. Тому що те, що ми бачимо в регіонах, наприклад, партії всеукраїнські, які мають хороші рейтинги, зараз саме займаються тим, що, якщо можна так сказати, приторговують місцями у своїх списках. Проте місце у списку за цим законом зовсім не означає, що людину оберуть до будь-якого рівня ради. Тому що виборець має поставити галочку не лише за партію, в якої так великий рейтинг, а виборець ще й має обрати конкретного депутата. І для того, щоб стати депутатом певної ради, необхідно буде попрацювати. І попрацювати потрібно буде багато. Тому те, що зараз відбувається, воно, я сподіваюся, що буде вигідно Україні, проте жодних предпосилок, якщо так можна сказати, до цього поки що немає. І як адміністративна реформа, на вашу думку, позначиться на рейтингу кандидатів від «Слуг народу», від правлячої партії? Те, що ми бачимо в регіонах, рейтинги правлячої партії там значно нижчі. Більше того, кращі можливості досягнути успіху на місцевих виборах за тим законом, який є, мають партії, в яких є розгалужена система, і партія працювала весь цей час. Ми прекрасно знаємо, що партія «Слуга народу» – це віртуальна партія, в якої на місцях немає осередків, немає людей, які просувають її бачення розвитку регіонів і так далі, і так далі. Тому хто пройде до «Слуги народу» в регіонах, мало зрозуміло. І 100% що це будуть значно менші відсотки, ніж те, що було на виборах до Верховної Ради. Пані Тетяно, минулої п'ятниці презентували так звану партію мерів з такою робочою назвою «Пропозиція». Як ви оцінюєте шанси цієї політичної сили на місцевих виборах, з огляду на те, що часто на місцях люди голосують за опізнаваних осіб, а не за партійні бренди?
Якби ця партія, так як планувалося, збирала справді відомих мерів, вона б спрацювала, навіть не дивлячись на те, що технологічне рішення назвати партію пропозиція, а потім півроку людям пояснювати, що ця пропозиція означає, з огляду на те, що до виборів залишилось 5 місяців, ну такий собі варіант. Проте, ну, можемо повірити, але там зараз серед справжніх ломів, якщо так можна сказати, пан Філатов. Далі мерів мало хто знає, ті, які там представлені. Є величезна кількість відомих всій Україні мерів, які не вступили у цю партію, і таким чином вони катастрофічно зменшили її шанси на те, щоб щось реально набрати. І наостанок, як ви оцінюєте вірогідність того, що місцеві вибори взагалі перенесуть на весну 2021 року, наприклад, через повторний коронавірус, або, наприклад, запропонують провести вибори в режимі онлайн, тобто через смартфон? Спочатку про вибори в режимі онлайн, тому що дуже активно про це говорили, партія «Слуги народу», конкретні люди, які там працюють, вони вважаються єдиними в цій країні, які добре працюють в рамках діджиталу. Проте пробний день ЗНО дуже добре показав, що буде, якщо перенести вибори у смартфон. ЗНО 1 мільйон заходів в день – поклали сайт пробного ЗНО за перші 10 хвилин. Отож, варіантів, що буде за 4 місяці розроблено сайт, який буде готовий прийняти 15 мільйонів входів в день, ми розуміємо, неможливо. Далі. Кому вигідно, щоб вибори відклали? Це вигідно, мабуть, усім, крім «Слуги народу». У них чіткий, дуже яскравий, не спадаючий тренд падіння рейтингів. Чим далі вони будуть відтягувати, тим менші рейтинги в них будуть.